Старий полігон побутових відходів в Дергачах восени цього року припиняє приймати вантажівки зі сміттям. Цей період на зміну йому запрацює перша черга нового сміттєпереробного комплексу. Натомість на вже закритому сміттєзвалищі відновлюватимуть землі та водні ресурси. На це витратять 9 мільйонів доларів. На діючий полігон заходить турецька компанія, яка буде осуществляти приведение полигона в порядок, то есть в соответствии с европейскими нормами. Все вот это тело полигона будет затянуто геомембраной, которая будет предотвращать попадание полигонного газа в атмосферу. То есть мы, во-первых, исключаем попадание парниковых вредных газов в атмосферу. Окрім цього, говорить Юрій Суярко, на полігоні буде зроблено 37 свердловин, з яких добуватимуть газ, що утворюється в тілі полігону. Цей біогаз буде поставлятися на промисловий майданчик, а вже потім за допомогою газових генераторів перетворюватися на електроенергію. До цього етапу робіт планують взятися після того, як компанія-підрядника здасть першу частину нового полігону. В неї війде контрольно-пропускний пункт, під'їзна дорога, мийка та пункт дезінфекції коліс. Объект разбит на две очереди, два пусковых комплекса. Первый пусковой комплекс – это первые две карты. Вы видите, что ниже работа выполнена на этих двух картах. И в состав первого пускового комплекса входит весовая, дисбарьер и мойка колес в комплексе с очистными сооружениями. Готова первая, вторая карта. Практически она, ну, 99% готовности. Есть некоторые сложности у нас с резервуарами очистки фильтрата, но я думаю, мы справимся. На реалізацію проекту витратили вже 2 роки. Започаткований він був ще у 2014-му. Переможцем тендеру стала польська компанія. Її роботу контролює німецька фірма. За планом, до кінця року в Дергачах буде збудовано лінію сортування для роздільно зібраних і змішаних відходів та сучасний полігон твердих побутових відходів. Також тут будуть збирати полігонний газ. На строящемся полигоне после первого пускового комплекса мы будем достраивать завод по сортировке отходов. То есть еще работы будут вестись до конца следующего года. Загальна площа нового полігону, розповідає Олександр Панченко, приблизно 13 гектарів. Потужність сортувальної лінії комплексу сягає 80 тисяч тонн несортованого та 40 тисяч тонн сортованого сміття на рік. На ній відбиратимуть пластик, папір, залишки будівельних матеріалів та скло. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.